За творчими успіхами та задоволенням, колектив будинку органної та камерної музики не полишає тривога. Що буде з органом, коли спливе термін мирової угоди з власником будівлі? Нагадаю, за мировою угодою, затвердженою Господарським судом Дніпропетровської області від 26 серпня 2010 року, будівлю надано для проведення богослужінь громаді Української православної церкви Московського патріархату за умов забезпечення безперешкодного функціонування будинку органної та камерної музики. Від 14 березня 2013 року відбуваються регулярні служби в підвальному приміщенні храму. Уже влітку наступного року конфліктне питання може знову постати. Варіантів його розв'язання два – або залишити орган у Свято-Миколаївському соборі, або побудувати спеціально для цього інструменту новий зал. 26 серпня закінчується термін дії мирової угоди, що далі невідомо. Сьогодні ми знову звертаємось до обласного керівництва, аби все ж таки це питання нам допомогли вирішити. Ми чекаємо все ж таки на позитивне вирішення саме цього питання, тому що подальша доля не просто будинку органу та камерної музики, а цілком цього величного інструменту орган. Орган створився під цю будівлю. Але німці, приїжджала саме фірма Зауер, вони дивилися це все і дали єдиний висновок, що орган можна і треба переносити. Але сьогодні вже його треба будувати, будівлю будувати саме під нього.